Києві поховали Георгія Гонгадзе, вбитого 16 років тому журналіста. Відспівали в церкві Миколи Набережного. На прощальну панахиду прийшли сотні людей, друзі, колеги, політики, митці, прості кияни. Родичі Гонгадзе жодних коментарів не давали. Просили телеоператорів і фотографів навіть не заходити до храму, де відспівували Георгія. Своє коротке послання передали через близького друга. Рідні Георгія Гонгадзе відчувають полегшення від того, що тіло Георгія буде поховане з гідністю, на яку заслуговує кожна людина. Сьогодні більше не буде жодних коментарів від родини. Тобто я буду дуже вдячний, якщо ви проявите делікатність і не будете їх діставати з цими питаннями, тому що сьогодні коментарів не буде. Це все приватні рішення, вони важливі для родини. Тіло Гонгадзе довгий час лежало у морзі, бо мама не визнавала, що воно належить її синові. Поховали Георгія на території церкви, де й відспівали біля хреста усім, хто поклав життя на вівтар України. Гонгадзе був парафіянином саме цього храму. Він був нашим парафіянином. Особисто я знав ще з 90-х років. Він сюди приходив на богослужіння, молився, коли в нього був час. Потім, коли Господь благословив їх сім'ю з Мирославою, діточками, то навіть в нього сумніву не було, де хрестити.